Середа, 6 грудня. Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні, 6 грудня, День Збройних сил України. Зранку в Миколаєві вшанували пам'ять полеглих на сході захисників. Позачергове засідання виконкому. На порядку денному два питання. Про що говорили чиновники? Далі у випуску. Миколаївські рятувальники навчали студентів надавати домедичну допомогу. Можна положити, не можна, а навіть можна положити в район шиї ближче до лопати, сюди валік. Тентуючи і робите 30 нажатій. Після 30 нажатій йде 5-2 блока і ще 30 нажатій. На крилах тканих рушників миколаївська майстриня Тетяна Базилевська-Барташевич представила персональну виставку. Тут є рушники великі і маленькі. Всі вони тканні. Ткацтво – це дуже давнє ремесло. І на теренах нашої батьківщини з її зародження ткацтва відраховують від трипільської ще культури. Отже, сьогодні, 6 грудня, відзначається День Збройних сил України. У Миколаєві святковий день розпочався з покладання квітів до меморіалу «Струни пам'яті» та вшанування полеглих на сході героїв України. Далі Валентина Гурова. Біля меморіалу «Струни пам'яті» від ранку зібрались миколаївські військовослужбовці, волонтери, рідні загиблих бійців, представники влади та пересічні містяни. За роки російсько-української війни Миколаївщина втратила 155 захисників. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Потім поклали квіти до меморіалу, де імена героїв викарбовані назавжди. Віддати шану героям прийшли і звичайні городяни. Для мене в даному випадку нема конкретної людини. Да? Для мене це образ, загальний образ наших захисників. Серед військовослужбовців Сергій – боєць 79-ї десантно-штурмової бригади, танкіст. З 2015 року і до цього часу бере участь в антитерористичній операції на сході України. Скажу, просто дай Бог сили тим матерям, ті, що хлопців поховали, даю їм, чистого неба над головою, щоб берегли себе. І дякую їм за таких хлопців. Зі святом військовослужбовців привітали представники міської влади. Я хочу поздравити всіх воєнослужащих, які дають свій долг перед Родиною, які є настоящими патріотами, патріотами, як я говорив, не на словах, а на ділі, які захищають нашу Родину, захищають наш мир, наш покой. Благодаря їм Миколаїв на сьогоднішній день мирний город. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там збільшилась кількість ворожих обстрілів. Окупанти продовжують застосовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. 24 рази російські окупаційні війська порушували режим тиші минулої доби. Найбільшу активність ворога зафіксовано на Луганському напрямку. Окупанти з мінометів різних калібрів вели вогонь по оборонних укріпленнях наших захисників біля Луганського, Зайцевого і Новолуганського. З гранатометів і стрілецької зброї противник турбував захисників Кримського та Новотошківського. На Донецькому напрямку ворог декілька разів із мінометів та гранатометів обстріляв оборонців Водяного, а зі стрілецької зброї – підступи до Старогнатівки. У передмісті Авдіївки російські найманці порушували перемир'я з мінометів та гранатометів. Незаконні збройні формування ціленаправлено обстріляли мирне селище Врубівку. Українські військовослужбовці впевнені, ворог намагається залякати місцевих жителів. Обстріл почався вчора вечором около 22 часов, продовжувався в течение 15-18 минут. Оружие дальнобойное стреляло очень издалека. Целенаправленно по населеному пункту, по мирным гражданам. Буду робити що? Уже стекла два відра винесла, та там позалізу, щоб руки не порізати. Тут трошки поприбираю, тут, а куди йти? Я нікуди не йтиму. Вбиватиму, хай вбивайте. Загалом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.
І у Житомирі відбувся перший благодійний військовий бал. Головна мета – це зібрати гроші на купівлю реанімобіля для 30-ї бригади. Результати акції вже відомі. Подробиці далі у сюжеті наших колег з військового телебачення. Три тижні під керівництвом професійних хореографів пари з волонтерів і учасників АТО тренувалися, аби станцювати вальс на першому благодійному військовому балі в Житомирі. Те, хто ставиться скептично до такої ідеї, але я вважаю, що тил, він також має бути, і в тилу не можна опускати руки. До цього я не вмів танцювати вальс, вже вмію, тому цікаво було навчатися, і ти розумієш, що тобі в житті це... стане в нагоді. Володимир Лагута пройшов чи не всі гарячі точки сходу та зізнається, що танцювати спочатку боявся. Мені позвонили, говорять, Леся, танцювати будете? Я говорю, будемо. Вова спрашує, Вова, танцювати будемо? Ні, не будемо. Я говорю, ні, давай будемо. Ну і согласились. Інтересно, дуже подобається, дуже класна репетиція. Всі такі дружні, молодці, нас, колектив дуже класний підібрався. Ідея провести такий захід з'явилася після благодійного балу в столиці. Його учасницею стала відома волонтерка Юлія Толмачова, яка разом з представниками громадської організації «АТОшник» започаткувала благодійний бал в рідному Житомирі. Мы сделали акцент на бойцах, которые танцевали. Вы видели, это Саша Швецов без ноги, у Влада Кузнецова у него нету кисти, Эдик тяжело раненый. Практично кожен боєць пройшов тяжелі ранення. Найскладніше, мабуть, було це організувати хлопців, щоб вони танцювали. От ви самі бачили, це справжні герої. Вони, як вони казали, Вітя, я готовий в атаку ще раз ходити, але танцювати я не хочу. Так. Це всі, це всі друзі. От з кожним індивідуально спілкувався, кажу, це треба, це не то, що там комусь ще щось показати. Ми збираємо для своїх. Для своїх же тих, що там зараз. Головною метою балу було зібрати 2,5 тисячі євро на купівлю реанімобіля для 30-ї бригади. Під час благодійного аукціону вдалося виторгувати 60 тисяч гривень. Та волонтери сподіваються, що решту коштів дозберуть найближчим часом. Олександр Райковський, Олександр Візгін, військове телебачення. І зранку в Миколаївській міській раді відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному лише два питання. Які саме та що викликало 45-хвилинну перерву? Докладніше знає Євгенія Голубова. Почали засідання з перерозподілу видатків на 2017 рік управління освіти, а саме виконання першочергових заходів щодо підвищеної пожежної безпеки в навчальних закладах. В той же час фінансово затратними є такі заходи, як облаштування автоматичної пожежної сигналізації, обладнання блискавка захистом, обробка вогнегасним розчином дерев'яних конструкцій покрівель. Тому управлінням освіти прийнято рішення за підтримки міської влади здійснити перерозподіл видатків в межах нашого загального обсягу бюджетних призначень 557 тисяч 600 гривень. Рішення підтримало одноголосно. Друге питання – використання піротехнічних виробів у Миколаєві 19 грудня на День Святого Миколая. Шоу коштує понад 30 тисяч гривень. Традиційно в Миколаєві, День Святого Миколая, відбувається урочисте театралізоване відкриття головної міської ялинки. Святковий фейерверк стає яскравим доповненням для забезпечення святкового настрою та найкращим початком нового року. На новорічну ніч теж передбачен фейерверк. Теж 30 тисяч гривень. Це великий висотний фейерверк порядку 5-7 хвилин. Проте виконуючи обов'язки Миколаївського міського голови Тетяна Казакова та половина членів виконкому не підтримали проєкту рішення, обумовлюючи це тим, що кошти можна витратити на забезпечення закладів культури протипожежною безпекою. Вам звішують, от ви зараз стоїте перед громадою, вам звішують 30 на фейерверк 19 числа, хоча у нас 31 числа, і один проєкт по пожежі. Юрій Любаров запропонував свою чергу залишити і проєкт, і піротехнічне шоу, проте зекономити на інших заходах. Тож, аби розібратись з фінансами, члени виконкому взяли 45-хвилинну перерву. Після неї Юрій Любаров вніс зміни до проєкту рішення. Прийнято рішення відізвати наше прохання
про дозвіл на проведення піротехнічного шоу 19 грудня. І сьогодні ми, наше управління піде на бюджетну комісію з проханням перерозподілу грошей для того, щоб ми знайшли ці гроші. Ми вже їх знайшли по КАП-видаткам. І після перерозподілу ми зробимо у цьому році два проєкти для наших філій бібліотечних з дорослої мережі. Тож друге питання було знято з порядку денного одноголосно. Окрім цього, були розглянуті зміни щодо міського бюджету. Управління охорони здоров'я зменшено видатки на 7 мільйонів 705 тисяч 981 гривну. Справа в тому, що розпорядженням Кабінету міністрів від 15 листопада за номером 823 Миколаївської області виділено більше 31 мільйона медичної субвенції, з якої 8 мільйонів гривень планується передати місту Миколаєву для нашого управління здравоохорони. Також департаменту праці на 35 тисяч перерозподілять видатки на надання одноразової грошової допомоги. Охороні культури на 6 мільйонів зменшать видатки на реконструкцію міського палацу культури «Молодіжний» у зв'язку з відмовою підрядника виконати роботи до кінця року. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом депутати міської ради сьогодні таки перерозподілили бюджет на 2017 рік. Сталося це під час засідання 30-ї позачергової сесії 7-го скликання. Подробиці далі у сюжеті. Сьогоднішня сесія – друга спроба народних обранців перерозподілити бюджетні кошти міста. Адже минулого засідання депутати однієї з фракцій не погодилися з дохідною частиною бюджету та запропонували змінити її, через що рішення так і не прийняли. Сьогодні ж Департамент фінансів врахував всі вимоги. Внесли зміни до джерел фінансування міського бюджету міста Миколаєва на 17-й рік, це додаток 2, у тому числі по загальному фонду, за рахунок зменшення передачі коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку, тобто спеціальному фонду, на суму 12 мільйонів 301,8 тисячі гривень. Обговорень було небагато. Депутатів зацікавило виділення коштів на виконання вимог надзвичайників, адже 6 шкіл та один дитячий садок міста наразі не відповідають нормам пожежної безпеки. Нашло ли отражение в данном проекте бюджета проблема, которая связана сегодня в городе Николаеве с закрытием школьных учреждений, а именно заходы, которые должны проводиться с целью обеспечения пожарной безопасности? Более 500 тысяч выделяется на проектные работы. В следующем году на данные работы планируется передбачить около 20 миллионов. Сегодня закрытие школ пока не будет, мы делаем проектные работы. За прийняття рішення проголосували 36 депутатів. Бюджет на 2018 рік затверджуватимуть наступної сесії, яка відбудеться 21 грудня. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Похід за ялинкою до лісу обернувся на сімейне лихо. Повертаючись додому з деревцем, внаслідок ДТП загинула жінка-пішохід. Сталося це в Корабельному районі Миколаєва. Автомобіль Hyundai Tucson збив жінку, яка перейшла дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм вона одразу загинула. Сталося це на очах її племінників. Ми йшли з лісу, машина була закінчена. Тітя Марина, покійна жінка, сказала, що успіємо перебігти. Ми побігли, між нами було розстояння, отак, як між ним зараз. Ми успіли, а вона ні. Хлопці розповіли, що машина їхала на великій швидкості. Він не міг їхати під 90, щоб пробити радіатор, бампер і розбити скло. Він їхав десь 120-130. Він її ще метрів 20, не 25, а метрів 15 протягнув. Наразі призначено низку відповідних експертиз, за результатами яких буде прийнято подальше рішення. За вказаним фактом співробітниками слідчого управління ГУНП Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років, позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують профілактичну інформаційну роботу з безпеки життєдіяльності. Цього разу завітали на відкритий урок до студентів професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Під час навчальних годин розглядалась тема отруєнь різного походження та їх причини. Це такі як виробничі, лікарські, алкогольні, наркотичні, токсичні.
отруєння. І ця біда може торкнутися кожного. Фахівець служби порятунку розповів, як правильно надати першу домедичну допомогу людині, яка отруїлась. Показав, як професійно робити штучне дихання і непрямий масаж серця. Треба положити людину на лопатки і обов'язково освободити дихальні путі. Це робиться за прокидуванням голови. Як правило, можна положити, не можна, а навіть можна положити в район шиї ближче до лопаток, сюди валік. Тимтуючи, підділяйте 30 нажатій. Після 30 нажатій йде 5-2 вдоха і ще 30 нажатій. Проведений урок у дуже цікавій формі. Дітям розповіла основні терміни, що таке отруєння, види отруєнь та як, саме головне, як допомогти людині у такій ситуації, види до першої допомоги. Учні закріпили свої знання на практиці, потренувались на манекені, як надавати першу домедичну допомогу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні нагородили переможців конкурсу української патріотичної пісні «Червона калина». Відбувається захід вже в 21-е. Що виконували учасники та які призи чекали на них? Дивіться далі. Серед 400 учасників з Миколаєва та області обрали 50 найкращих. Конкурсанти з нетерпінням чекали нагородження. Серед них 15-річна Лігіта. Дівчина виступала зі своїм колективом «Шкільна пора». Посіли друге місце. Ми виконували пісню «Не заробляйте, хлопці, на війні». Треба було гарно вийти. І сама складність була в тому, щоб передати всі емоції і головну думку, основну думку цієї пісні. Мета конкурсу «Червона калина» – популяризувати музичне мистецтво. В той же час і пробудити у молоді патріотичні почуття, розповідають організатори. Українська пісня якраз зберегла ідентичність українців на протязі багатьох століть, бо століття бездержавності, а через пісню ми змогли зберегтися і якраз зберегти свою культуру, історію, ідентичність. Конкурсантів розподілили за 4 номінаціями – гурти старших та молодших груп, солісти та дуети. Оцінювали їх за спеціальними критеріями. У першу чергу це патріотичність пісні, і я навіть наголошую, що кажу, виконавець може не дуже добре заспівати пісню, але якщо ця пісня малознана, патріотична, то якраз журі враховує ці критерії. Ну, зрозуміло, артистичність виконання, мелодійність пісні, запал пісні, піднесення пісні. На учасників конкурсу чекали подарунки. Вокалістам вручили грамоти та книжки з історії Миколаївщини і українського народу. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На крилах тканих рушників так назвала свою персональну виставку миколаївська майстриня Тетяна Базилевська-Барташевич. Експозиція відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Виставка присвячена 40-річчю творчої діяльності майстрині, тож тут представлені як перші, так і останні роботи ткалі. Эта дипломная работа, она моя, как она называется, «Памяти Тараса Григорьевича Шевченко». И вот так она, как у меня, ну как висточка, как ластівка, она у меня перелетает с одной выставки на другую. И вот на этой выставке, вот она уже вот столько лет, у меня дуже багато выставок было, я вот считала вот до 100, потом уже не считала, да. И поэтому вот я очень берегу и храню этот рушник оберег. Рушники великі і маленькі, але всі ткані, жодного вишитого. Майстриня працює в техніці перебірного ткацтва, відомий лише в одному місті України – Кролевці. На Миколаївщині цим видом декоративно-прикладного мистецтва володіє лише Тетяна Базилевська-Барташевич. Ткацтво – це дуже давнє ремесло, і на теренах нашої батьківщини з її зародження ткацтва відраховують від трипільської ще культури. От тому Тетяна Іванівна, вона зберігає традиції ще дуже давнього ремесла, яке налічує більше 7 тисяч років. Трипільські і давньогрецькі мотиви присутні на частині рушників. Представила майстриня і декоративний живопис. В експозиції кілька картин. Тетяна Анатоліївна нас все кожного разу радує своїми роботами, своїми виставками. Людина, яка неодноразово показує свої роботи. Це самий фанат такого свого мистецтва, яка
завжди на всіх виставках, на всіх фестивалях Тетяна Анатоліївна завжди вперед і в повний перед. На цій виставці майстриня представила нову колекцію рушників «Квітуча веселка». Орнаменти маки, чорнобривці, соняшник, барвінок мають певний зміст, як зазначає Тетяна Базилевська-Барташевич, сакральне значення, несуть собі символіку прадавніх оберегів українського народу та кольорову палітру веселки. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І добігає кінця спартакіада миколаївських журналістів. В одному з міських басейнів відбулись змагання з плавання та стрибків у воду. За протистоянням працівників ЗМІ спостерігали і наші кореспонденти. Спартакіада працівників медійного простору щорічно розпочинається у січні і триває майже до кінця року. Працівники ЗМІ протягом цього часу змагаються у 14 різних видах спорту. Сьогодні ми плаваємо на короткій воді, дистанція 25 метрів вольним стилем і плюс состязання пригону в воду. Ну, таких соревновань мало хто проводить, але у нас тут смільчаки є, будуть пригати з 3 метрів. Аби перед стрибками добре розім'ятися, водну складову спартакіади розпочали із визначення найшвидшого плавця. Цього разу позмагатися за звання кращого виявили бажання 14 учасників спартакіади. Чоловіків розділили на групи по 4 учасники. Жінки змагались окремо. Результати запливу зафіксували і перейшли до наступного елементу змагань. Сьогодні ми проводимо прыжки в воду з платформи 3 метри. Два прыжка виконують журналісти. Ну, як би елементарні прыжки, але, тим не менше, це все-таки прыжки в воду. Різноманіття видів змагань в спартакіаді надає можливість кожному її учаснику обрати найцікавіші для себе види спорту. Я завжди приймаю участь в тих видах, в яких вважаю, що я можу щось показати. Це в основному стрільба, плавання і в суботу з удовольствием поучаствую в настольному тенісі. Результати запливів та оцінки за стрибки підіб'ють і внесуть до таблиці загального заліку, після чого вже по закінченні всіх цьогорічних змагань визначать переможця та призерів. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск телевізійних новин Миколаївщини середи 6 грудня. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.